Шановні колеги, доброго дня усім, хто нас дивиться онлайн зараз або буде дивитися згодом, тому що це така тема, яка лишатиметься актуальною і буде вартою уваги і наступні два місяці, в тому числі і пізніше, можливо, теж. Тема нашого сьогоднішнього заходу – це грудневі жнива 2019 або як нам далі лікувати публічні закупівлі. Рік тому Український кризовий медіа-центр приблизно у ці ж дати вже проводив аналогічне експертне обговорення, щоб з'ясувати, які в нас на даний момент є проблеми в публічних закупівлях і що могла б зробити зі свого боку держава для того, щоб зловживання, які є, ставало менше через те, що спрощуються процедури і через те, що усуваються шпарини для зловживань, якими користались ті, хто хоче використати бюджетні кошти якось не так, як вони мають використовуватися. Цього року ми хочемо підвести зріз того, що сталося за 2019, тому що так чи інакше приймаються якісь рішення, приймаються якісь регуляторні зміни, від яких ми очікуємо певного ефекту. І з'ясувати, чи такі зміни відбулися, що ми спостерігаємо врешті-решт цього грудня, які проблеми все ще залишаються і що потрібно зробити, щоб усунути і їх. У нас сьогодні дуже широке представництво. Я вдячна всім, хто знайшов час для цього обговорення. З нами Кристина Гуцалова, керівник проекту моніторингу та контролю з державного підприємства «Прозоро». Олександр Шкоропад, заступник виконуючого обов'язки голови Державної аудиторської служби України, яку перейменовують на Офіс фінансового контролю. В залі є також Сергій Чернега з Департаменту фінансового контролю у сфері закупівель Державної аудиторської служби. Святослав Абрамов, виконавчий директор Cost Ukraine. Христина Зелінська, менеджерка програми інноваційних проєктів Transparency International Україна. Сергій Меткалик, виконавчий директор громадської організації «Антикорупційний штаб». Ольга Нос з ГО «Трипільський край» з Київської області. Максим Боровик, бізнес-тренер «Ucontrol». І на скайпі з Одеси буде з нами Олена Кравченко, журналістка, яка відстежує публічні закупівлі у своєму місті, в своєму регіоні. Шановні колеги, я проситиму всіх триматися в межах 5 хвилин для того, щоб ми оперативно встигли висвітлити всі питання. Прошу вас поставити акценти на тому, що ви у своїй роботі, конкретно в тому аспекті, яким ви займаєтесь, вважаєте найважливішим. Розпочнемо, напевно, з Прозоро, перейдемо до активістів і наприкінці дамо можливість Державній аудиторській службі відреагувати на все, що ми почули, і розповісти трохи про ваші плани і про ваші результати за цей рік в тому числі. Перший передаю слово Кристині Гуцаловій із державного підприємства «Прозоро». Розкажіть, будь ласка, які ви зараз спостерігаєте тренди і, ну, власне, ви маєте своє бачення про нього і хочемо від вас почути. Дякую, всім доброго дня. Насправді, я коли готувалась до цієї зустрічі, переглянула минулорічні тези і дуже багато тоді надій ми покладали на новий закон. На жаль, нам його вдалося прийняти лише нещодавно і вступить він в силу лише 19 квітня, тому казати, що в нас якісь законодавчі зміни нам допомогли, щоб грудневі жнива цього року не були такими активними, ми, на жаль, не можемо. Але все-таки це маємо певний оптимізм, оскільки зміни, які в законі прописані, насправді дуже суттєві. І я думаю, що протягом року ми будемо бачити, як ситуація змінюється. Оскільки мій проєкт – це моніторинг та контроль, то хочу сказати от саме про цей блок, тому що насправді він зараз дуже важливий. Скільки б ми не робили якихось технічних додаткових можливостей для постачальників, для замовників, все одно нам дуже важливо, щоб у постачальника було відчуття справедливості того, що відбувається в закупівлях, тому що якщо люди не вірять, то власне вони не користуються, в нас не зростає конкуренція, не знижуються ціни, залишаються можливості для маніпуляцій і так далі. Тому, власне, я дуже радію з того, що в нас стане доступнішим оскарження в антимонопольному комітеті, в нас буде диференційована сума за подачу скарги, і що найважливіше, вона буде повертатися, якщо постачальник довів в антимонопольному комітеті, що він був правий. І я думаю, що це з одного боку збільшить навантаження на антимонопольний комітет, з іншого боку дасть бізнесу можливість відстоювати свої права більш активно і ефективно. Паралельно ми зараз працюємо з антимонопольним комітетом, щоб збільшити потужність колегії з розгляду скарг. Ми плануємо, що в наступному році в нас почнуть працювати декілька комісій, тому навантаження буде між ними розподілено, вони зможуть більш ефективно і швидко розглядати ті скарги, які будуть поступати. Ну і що стосується моніторингу, роботи Державної аудиторської служби, ми також зараз дуже активно з колегами співпрацюємо в напрямку того, щоб користуватися ризик-індикаторами, тоді, коли в нас система автоматично підсвічує ті тендери, на які варто звернути
увагу, варто її взяти в моніторинг аудиторами. І збільшення, власне, цих моніторингів, збільшення їх ефективності. І знову ж таки, новий закон нам дає додаткові можливості для Державної аудиторської служби, щоб накладати штрафи. Збільшується кількість штрафів, тож теж очікуємо, що це буде певною мірою замовників дисциплінувати. Ну і теж новела, про яку не можна не згадати, це те, що в нас допорогові закупівлі теж починають регулюватися законом. Тут у нас з одного боку ми починаємо контролювати великий зріст сум, які раніше в нас не контролювалися, не відображалися. З іншого боку, для замовників запустили, теж про це говорили в минулому році, як про план, зараз це вже здійснилося, електронні каталоги, так званий ProZorro-маркет, де дійсно дуже швидко можна проводити закупівлі, з одного боку зберігаючи потрібний рівень прозорості цієї процедури, з іншого боку, не витрачаючи час на довгу процедуру традиційної закупівлі. Тому, власне, можемо сказати, що цей рік у нас був такий, коли ми напрацьовували дуже багато змін. Звичайно, зараз наші колеги з громадських організацій скажуть про те, що не все нам вдається і все одно зловживання в нас залишаються, але, знову ж таки, ну, ми зі свого боку працюємо з усіма стейкхолдерами, які в нас є, для того, щоб в нас наша мета все одно ставала ближчою кожного дня. Дякую. Колеги, хто нас слухає онлайн, нагадаю, що ви можете ставити запитання під нашою трансляцією в Фейсбуці, я їх тоді озвучу для спікерів. І нагадаю також, що проект закону, що закон, про який згадували, це законопроект, який був в Раді під номером 1076 про внесення змін до закону України про публічні закупівлі. От, або відомий також як ProZorro 2.0, він вже прийнятий, він вже підписаний президентом, але ще не почав діяти, власне. Я далі пропоную взяти слово Христині Зелінській із Transparency International і розповісти, що ви спостерігаєте зараз. Тому що саме зараз той місяць року, коли найбільше відбувається різних незрозумілих закупівель через те, що їх або просто не встигли провести раніше, або через те, що їх не хотіли встигнути провести раніше, щоб в останній момент скористатися можливостями, які дають ці прискорені процедури. Вам слово. Вітаю. Ми, по-перше, дуже раді, що УКМЦ продовжує традицію висвітлення проблеми грудневих жнив, яку ми започаткували в 2016 році. Завдяки ProZorro ми тепер дуже багато чого можемо побачити. І, власне, тенденції можемо теж спостерігати і бачити. Так ось, незважаючи на те, що ще минулого року ми з вами в цій залі говорили про впровадження Мінфіном середньострокового бюджетного планування через кілька років і вже певні кроки руху до цього, і намагання покращити менеджмент у бюджетному процесі та всій цій політиці, проблеми залишаються. Проблеми залишаються з затримками, наприклад, переведення коштів на місцеві бюджети з державного бюджету за програмою соцекономрозвитку, що, відповідно, впливає на оперативність проведення закупівлі і на потенційні порушення, які відбуваються в нас з грудневими жнивами. Щодо тенденцій, то якщо взяти активність по проведенню та оголошенню закупівель на різноманітні товари, послуги чи роботи, у 2018 році, звичайно, що ця активність найбільше була в грудні, і 155 тисяч закупівель було проведено саме в грудні. Якщо щомісяця в середньому 100-130 тисяч, 140 тисяч – це пік закупівельного, скажімо, процесу, закупівельної активності, який відбувається саме в січні на початку року, коли починають купляти там газ, світло переважно, продукти і так далі. У 2019-му ситуація стабільна, тільки на 10 тисяч цих закупівель менше, тобто цьогоріч ми маємо 144, якщо не помиляюся, з лишнім тисячі оголошених проведених процедур закупівлі, і це включаючи і допорогові закупівлі, і понадпорогові закупівлі. Якщо говорити про допорогові закупівлі, які врегулюються, тобто законом, який прийняла Верховна Рада 19 вересня цьогоріч, він вступить в силу 19 квітня наступного року, тим не менш, нас тут і продовжують відбуватися якісь дуже дивні та незрозумілі речі. Знову ж таки, у нас буде колега з Одеси сьогодні по скайпу виступати, вона розповість детальніше про закупівлю різних капітальних ремонтів на понадпорогові суми. Це оприлюднення звітів в середині грудня на капітальні ремонти з очікуваною, ну, тобто з вартістю 1 мільйон 450 тисяч і так далі. Тобто, звичайно, що це дуже відносне питання, дуже відносна зауваження. Увага, тому що треба дивитися на проектно-кошторисну документацію, так, але за дивним співпадінням абсолютно всі об'єкти міжбудинкових проїздів, які будувалися в місті Одеса, всі
робилися в грудні, і всі з оцією допороговою саме сумою. Якщо говорити, знову ж таки, про ремонти, ми з вами минулого року активно розмовляли про те, що найбільше було порушень на допорогових закупівлях по капітальних ремонтах, по будівництві об'єктів, по реконструкціях. І справді, минулих років траплялися ситуації, наприклад, на Західній Україні, те, чим я займалася, я бачила, що 26 грудня, наприклад, укладався договір, 28-го здійснювалася 100% оплата за договором. Хоча в нас є окрема постанова Кабміну, яка визначає окремий порядок, як можна здійснювати оплати за цими закупівлями по роботах. Там 30% авансу і далі поетапно за фактом виконання робіт. Але відбувалася така ситуація, що буквально де-юре за 2 дні будувалися льодові арени, водопровідні мережі, добудовувалися якісь об'єкти, лікарні і так далі. Ну, тобто виникає дуже дивне питання. По факту відбувалося що? По факту це переважно об'єкти за програмою соціально-економічного розвитку окремих територій. Це окрема бюджетна програма, яка є в державному бюджеті України. І чомусь щороку ми спостерігали таку тенденцію, що на місця гроші з держбюджету доходять не дуже швидко, через це замовники не можуть оперативно проводити закупівлі. І, наприклад, минулі роки були такі ситуації, коли розпорядження Кабміну про перерозподіл субвенції, там або внесення змін до такого розпорядження приймалися на початку грудня, живі гроші поступали на рахунок там в середині грудня, і відповідно в замовника зв'язані руки, а кошти йому треба освоїти, хоча і субвенція була перехідною. Тобто гроші можна було оголосити нормальну закупівлю і укласти договір в наступному році. І замовники що робили? Вони домовлялися з місцевими підприємцями для того, аби ті зробили ремонт в борг, в кредит, скажімо так. І в кінці року, коли гроші точно поступлять на рахунок, замовник з ними розрахується. І в результаті в нас таке закрите коло було порушення, яке призводило до такого неприємного явища грудня-віжнева, яким, власне, всі незадоволені. І навіть замовники, які часто можуть допускати порушень через дуже різні обставини і непрофесіоналізм. Так от, цьогоріч, наприклад, по програмі соцекономрозвитку з запланованих 2,5 мільярдів виділили тільки 700 чимось мільйонів, якщо не помиляюся. Це означає, що 1,7 мільярда просто фактично не виплатили вже на місцеві бюджети. І в результаті такого високого ризику порушень, такої великої кількості порушень саме по цій програмі в нас на кінці грудня не буде. Але тим не менш, от, наприклад, вчора ми побачили закупівлю, яка проводилась теж за кошти державного бюджету України. Це капітальний ремонт дороги державного значення, це траса, яка веде від Миколаєва до Кропивницького. Закупівлю проводив Миколаївський автодор обласний. І двічі на протязі року на майже 1,5 мільярда гривень вони намагались провести закупівлю. Вони скасовували цю закупівлю через різні обставини. Спершу за рішенням антимонопольного комітету, далі за власну ініціативу через звернення громадської організації. І тим не менш вони не оголосили до кінця року третю закупівлю, якби й мали зробити по процедурі, але вони підписали звіт про укладений договір. Ну, тобто прилюднили звіт про укладений договір. І ситуація теж така дивна, і виникають запитання, тому ми будемо далі розбиратися, оскільки 1 мільярд гривень – це дуже великі гроші, це дуже велика сума, і надіємося, що справедливість все-таки в нашій країні настане, і майбутнє середньострокове бюджетне планування теж виправить цю ситуацію. Дякую. Дякую. Будемо стежити за те, що там відбувається з закупівлею цього автодору. Наступним пропоную взяти слово людині, яка дуже добре розбирається в темі саме доріг. Це Святослав Абрамов, виконавчий директор Cost Ukraine. Вони професійно моніторять саме ситуацію з дорогами. Розкажіть про ваші спостереження. Доброго дня, дякую. Там у мене була презентація коротенька, я б хотів, спираючись на неї. Стосовно грудневих жнив, на мій погляд, тут є питання, в першу чергу, до спроможності замовника планувати свою роботу. Коли замовник погано планує свою роботу, у нього виявляються вільні кошти, які він хоче дуже швидко засвоїти, і наприкінці року починаються
різні дивні закупівлі. Тут маємо відверто говорити, розуміти, що державі в образі там Укравтодору, обласних державних адміністрацій потрібно видати, верніше, прозвітувати про конкретний результат відремонтовані кілометри доріг. Вони там, ці звіти бувають різні, в різному обсязі. Може наступне? А, тут, я вибачаю. Але ну, з нашого спостереження, це в першу чергу такий поспіх в закупівлях, він призводить до низької якості. Бо ну, ми розуміємо, що будівельний сезон, особливо для доріг, він досить короткий. Він десь в навесні починається і закінчується приблизно ну, в жовтні. В цьому році трошки дорожникам повезло, бо тепла зима, але фактично там укладання гарячої асфальтобетонної суміші передбачає певний температурний режим. Якщо не помиляюсь, то там температура має бути не менше, ніж плюс 10 градусів за Цельсієм. От це фотографії з минулого року нам надсилали активісти з Полтавської області. Ну, в принципі, тут одразу видно, що це проблема, яка навесні вже буде очевидно просто на дорозі. Окреме питання – це проведення закупівель. Ми фіксуємо, хоча в цьому році ситуація трошки краща, за результатом моніторингу 9 місяців поточного року, 18% по кількості оголошених торгів ми брали в аналіз торги, які оголошували обласні служби автомобільних доріг, тобто територіальні підрозділи Укравтодору, і обласні державні адміністрації. 18% оголошених торгів було скасовано з різних причин. Це десь 5% від вартості всіх оголошених торгів. І теж така статистика, яку дуже люблять центральні органи виконавчої влади публікувати, статус виконання. Тобто за січень-жовтень 2019 року, відповідно до звіту Державного казначейства, по субвенції це ті кошти, які отримують обласні державні адміністрації на ремонти та будівництво, експлуатацію доріг місцевого значення, було засвоєно 86%. По програмі «Розвиток мережі», це ті кошти, які використовують служба автомобільних доріг, близько 80%. Це фактично наприкінці сезону засвоєно приблизно 80% коштів. Ну, це ще не по окремих програмах, там є ще в звіті, ну, він публічний, його щомісяця публікують. Залособа, правда, ще не знайшов. Там є ще окремі бюджетні програми на окремі великі проекти, там різна ситуація, є такі, що ще практично не починалося. І от конкретний кейс. Ми в листопаді виїжджали на об'єкти ремонтів, де договір, це поточний середній ремонт на дорозі місцевого значення в Кіровоградській області, де договір укладений в листопаді цього року, десь в 20-х числах, з кінцевим терміном виконання 31 грудня. Ну, це одразу ризиковані закупівлі. Там, в принципі, спеціально фото зафіксували, що там мінусова температура, чи, ну, коротше, низька температура, і укладають суміш. От, все це і такий поспіх, він призводить до того, що дуже багато помилок в процесі виконання робіт. Тобто, в першу чергу, ми б звернули увагу на планування і те, як замовники проводять закупівлі. Бо дійсно дуже багато відмін, ну, в різних областях, в середньому 18% відмін. Це досить багато, хоча в минулому році було близько 30, тобто трошки в цьому році краще. Хоча це за 9 місяців, подивимося, що буде за результатами річного звіту. Ну, уточніть, будь ласка, яка там основна причина цих всіх відмін, які є? Там є різні причини, топ-3 причин. Топ-3 причин – це
зараз я так спам'ятаю, з того, що спам'ятаю, це одна з популярних в цьому році була, на торги не вийшло, вийшов тільки один учасник, тобто умови прописані таким чином, що це цікаво тільки якомусь одному учаснику. Далі були дискваліфіковані всі учасники. Ну і дуже популярна у всіх замовників причина відміни торгів – відсутність потреби у подальшій потреби у закупівлі. Ну, тут там бувають різні підґрунтя для цього. Да, це так само є таким ризик-індикатором, коли з таких причин відміняють торги. Ну і щоб показати, взагалі будь-які закупівлі дорожніх робіт в грудні, окрім того, що це там можуть бути ризики якоїсь ну, фейкової закупівлі, в принципі, да, навіть якщо це насправді все було проведено і роботи були виконані там і в певному обсязі, то все одно це високий ризик, бо вони виконуються в період, коли будівельний сезон дорожній, він закінчився. І це призводить, там ну, десь було ще відео маленьке, якщо можна, включіть його, будь ласка. Правда, не знаю, наскільки воно буде на такий. Да, ну це призводить до того, що влаштоване в непотрібний в такий температурний режим покриття просто ну, воно не витримає не те, що зими, воно не витримає найближчого місяця, фактично. От, тому ну, так, коротко, в мене все. Дякую вам. І наступні тоді, напевно, слово Ользі Нос. Вона спостерігає за тим, що відбувається в багатьох, в принципі, містах одночасно на Київщині. Що ви бачили цього року? Такі найцікавіші кейси, поділіться, будь ласка. Я проаналізувала якраз закупівлю, у тому числі й доріг, і аналізувала всю Україну. Тому що це цікаво, просто от як відбувається. І я дивилась закупівлі доріг. Саме те, що казав Святослав, закупівлі у грудні. Там виходять дуже цікаві цифри. До 200 тисяч навіть є, навіть капітальні ремонти. Їх 38 мільйонів. Таких закупів, ну, 30, на 38 мільйонів гривень. 73 угоди від 190 тисяч, це я спеціально виділила, допорогова сума і граничить з порогами. Ну, тобто дуже близька до порогів сума, до 199 тисяч гривень, зустрічалась навіть 199,99 на суму понад 14 мільйонів загалом таких закупівель. До 1,5 мільйонів гривень 97 мільйонів. І менше 100 тисяч навіть були капітальні ремонти доріг, менше 100 тисяч. Про що це говорить? Що можна відремонтувати? Скажіть мені, там були закупівлі там 70 тисяч гривень, ремонт дороги. Дуже сумнівно. І в Черкаській області мені зустрічався ремонт дороги пневмостровменевим способом. Це коли навіть не суміш везуть машиною, а одразу змішують, поливають бітумом. Потім сиплять туди щебінь і ще раз. І так. От. Ну, воно взагалі за температурним режимом, Святослав підтвердить, там дуже вимоги суворі. І у грудні це золотоноша була, і я глянула спеціально температурний режим. Там, коли цей договір уклали і оплатили, не було таких умов для виконання цих робіт. От. Тобто ми бачимо, що дуже великі суми у нас витрачаються на ремонт доріг, і це договори укладені в грудні, тільки в грудні. І термін виконання договорів. Це всі договори, термін виконання яких до кінця року. Тобто я не брала договори, які передбачають там виконання наступного року. Найкоротший термін дії договору – 7 днів. Договір на 199,289. Ну, тобто тут я не знаю, чи це фейковий договір, чи ні, але дуже цікаво подивитись ту дорогу, чи робили там щось взагалі, і в якому воно стані буде навесні, якщо чітко робили. Чітко 200 тисяч, все як завжди. Так, да, дуже. Були по 68 тисяч, по 53 тисячі гривень закупівлі. Навіть щось там до 10 тисяч гривень було. Таке враження складається, що просто фейкові якісь закупівлі. Я не певна, що це так, але ну, що можна зробити? Так. Треба дивитись. І журналісти з Харківської області, ви можете поїхати подивитися, да, що там з цією дорогою, чи взагалі з нею щось робили. Село Циркуни спеціально записала, Харківська область. Можу скинути посилання на закупівлю, якщо звернеться. Дуже цікаво. Наступна тема. Новорічні подарунки. Ви знаєте, що ми закормили дітей цукерками на 102 мільйони гривень? Це тільки новорічні подарунки, солодкі подарунки і інші речі. 102 мільйони гривень на ароматизатори, цукор і жири. А хто це закуповує?
Це органи самоврядування місцевого для дитячих садочків, для шкіл, для інтернатів. Укрзалізниця на кілька мільйонів гривень оголосила торги на новорічні подарунки. Тобто це традиція така в нас з радянських часів ще йде, що дітям ми маємо дарувати солодощі. Чи доцільно витрачати 102 мільйонів гривень на солодощі? Це окреме питання для мене, наприклад. Просто розуміти, що в масштабах країни 102 мільйони гривень просто на цукерки до Нового року для дітей. І це ризикові процедури, дуже мало торгів таких на великі суми. Загалом 66% – це відкриті торги. І якщо дивитись по кількості, це менша кількість. Просто там дуже великі суми, це дуже великі замовники. І ми бачимо, що 30% – це неконкурентні процедури, це звіти про укладені договори. Якщо ми відкриємо той звіт, якщо там навіть щось є, договір прикріплений, це рідко дуже буває, то ми побачимо отакий договір. Це типовий договір, ми не бачимо там ні кількості товару, ні вимог до якості, нічого. Що купили насправді, ми не знаємо. От таке ми бачимо. От я вважаю, що новорічні подарунки – це теж дуже ризиковий такий елемент, дуже ризикові закупівлі. Тут ми от цей скрін з договору, ми не бачимо нічого, ми не знаємо фактично, що придбали взагалі. Ну, назва – новорічні подарунки, солодкі. Карамель якось. А це просто безглузді закупівлі, це моє місто, мені болить. Закупівля була на 18 тисяч гривень, з тих 18 десь 3-4 на мішуру. І її просто розкидали по місту при відкритті ялинки. От просто от безглузда, от просто розкидати гроші. І ще додатково взяти, що це пластик, який шкодить навколишньому середовищу. І на ранок це ніхто не прибирав. Вийшли місцеві мешканці. Вони це прибирали, і це зараз у річці, це зараз по кущах, по всьому місту навіть, тому що все це прибрати неможливо. Це просто безглузде викидання грошей. От я вважаю, що таке буває не тільки в грудні, таке буває на свята взагалі. Це просто безглузді закупівлі, як ці подарунки, як ця мішура. Це просто те, що не потрібно, на мій погляд. І ми витрачаємо на це гроші. Тому грудневі жнива – це не тільки те, що ухилення від торгів і якісь сумнівні закупівлі, як дороги. Це і от таке витрачання грошей, і це ми бачимо там мішки, це як було ввечері, там поганий знімок, це діти розкидали все це, раділи дуже. Вранці це винесло на набережну, ми бачимо вся трава услана, а на ранок наступного дня мешканці міста вийшли, позбирали і принесли це все до міськради. Я вважаю, що треба було там якісь, може, гроші такі, знаєте, сувенірні, щоб вони бачили, що вони просто викинули гроші. Що сказала міськрада? Нічого. Так. Да, во-первых, это красиво. Щось таке. Ясно. Пані Ольго, дякую вам. Наступному слово Сергію Меткалику. Він є виконавчим директором громадської організації «Антикорупційний штаб». Наскільки я пам'ятаю, ви в основному Києвом займаєтесь, але ви розкажете зараз самі про ваші спостереження за цей рік. Да, дякую за запрошення. Я розкажу про наш інструмент «Антикорупційна карта ремонтів». Це онлайн-мапа, на які нанесені ремонти. В них вже зараз близько 400 мільярдів гривень, близько 350 тисяч тендерів, укладених договорів по ремонтах соціальної і інфраструктурної інфраструктури. Тобто це садочки, школи, лікарні, житлові будинки, міжквартальні проїзди. Все, що стосується ремонтів, зазвичай в місті, в селищі маленькому, навіть в селі. Карта містить інформацію про ремонти по всій Україні. Чому ми завжди говоримо актуально саме в грудні про ремонти? Бо якщо укладається договір на товар, то його фізично в грудні можна поставити і договір виконати. Але не можна фізично виконати роботу чи послугу протягом 2-3 днів чи навіть тижня, якщо це великий об'єкт ремонту, про що вже мої попередні колеги говорили. Тому справді, наприклад, наша карта за 2 роки вже повернула близько 2 мільйонів гривень до державних бюджетів. І зазвичай найчастіше скаржаться на неякісно виконаний ремонт, відсутність ремонту чи не повністю виконаний ремонт. І саме, що стосується невиконання ремонту в принципі, це будь-яка угода, яка укладена в грудні. Тобто в нас саме в приклади реальні це стосується укладених договорів в грудні, виконання договору 2-3 дні і перерахування коштів, і всі забувають. От всі думають, що після Нового року прийдуть, і вже ніхто нічого не згадає. По цифрах.
Хочу ще сказати, що справді не можна говорити, що по ремонтах в грудні цифри значно більше укладених договорів. Наприклад, в 2018 році в листопаді було на 16 мільярдів гривень, в грудні на 13. Але кількість тендерів зростає. В листопаді була це 15,6 тисяч тендерів, тоді в грудні вже 16,4 тисячі договорів. Тобто на тисячу майже укладених договорів більше. Така сама тенденція це і залишається в 2019 році. Навіть станом на сьогодні кількість договорів вже більше на майже на одну тисячу, при тому сума менша. І ще не завершений рік. Це говорить, що справді в грудні полюбляють по ремонтах вкладати саме допорогові закупівлі або звіти про укладені договори. І їх насправді, ну, такі надрібні ремонти. Наприклад, на 100 тисяч заміна трубопровода в місті Києві в житловому будинку, так? І зазвичай, коли будуть міняти труби, невідомо. Чому укладається договір в 27 грудня, а вже 30 грудня здійснюється казначейство? Чому, які причини, як можуть закупівлю на 100 тисяч виконати так швидко? Пояснюю, це тут три причини. Перша причина, коли вже ремонти зроблені, а формально проводять тендер. Зробили, позамінили, наприклад, труби ще в листопаді чи жовтні, і формально провели тендер, в грудні оплатили. Друга причина, коли укладається договір, переплачуються кошти, і підрядник обіцяє, що зробить ці роботи весною. Не завжди так. Це друга причина. І третя причина, це коли якраз саме найбільше корупційний ризик, це коли перераховуються кошти, а роботи не робляться. Так? І оці такі речі саме завдання контролюючих органів виявляти. Про температурний режим. Бо в ремонтах важливо при укладанні покрівлі, при робінні міжквартального проїзду важливий температурний режим. Наприклад, у 2018 році температура насправді була низькою, переважала близько 0 градусів. І, як ми знаємо, дороги в загальному режимі заборонено робити при температурі, яка менша, ніж плюс 10 градусів. Звісно, є асфальтно-бетонні суміші, але це дуже рідко. Наприклад, на сьогодні це Шулявський міст, який робляться при такій консистенції. Це дорогі суміші асфальтно-бетонні, які дозволяють в менших температурах робити. Але роботи заборонені. Так само не можна робити ремонт покрівлі даху, якщо це там рулонні покрівельні матеріали, при температурі близько нуля. На сьогодні, звісно, температура це дозволяє, але не дозволяє знову опади. Тому хочеться наголосити, що, звісно, ми закликаємо до того, щоб замовники не чекали весь рік, кінець звітного року і намагалися швидко освоїти ці кошти і робити ці ремонти. Бо ми розуміємо, що фізично їх неможливо такий короткий термін зробити. І другий момент те, що їх, якщо ви почнете робити в грудні, то вони будуть відповідно мати низьку якість. І знову через певний час прийдеться ці кошти виділяти. Тому, підсумовуючи, хочеться сказати, що і звернутися саме до контролюючих органів, і навіть більше задати до їм питання, в мене навіть перше вже виникає, як вони реагують на ті речі, коли 25 грудня укладається договір, а вже 29 чи 28 вже він виконується. Дякую. Пану Олександру дамо можливість відповісти трошечки згодом, коли буде його черга, його виступу. Зараз пропоную перейти до наступного спікера, до Олени Кравченко, яка з нами на скайп-зв'язку з Одеси. Пані Олено, чи чуєте ви нас зараз? Я вас чую дуже добре. А ви мене чуєте? Чудово, так. Зв'язок гарний, дуже ми вас чуємо і бачимо. Розкажіть, будь ласка, в межах там 4-5 хвилин, що ви спостерігаєте в себе в Одесі на Одещині? І які у вас найцікавіші, можливо, 2-3 кейси, що ви побачили за останній час? У нас завжди в грудні дуже цікаво. І останній кейс, який, ну, остання річ, наприклад, як виявили. Ви чуєте мене? Так. Бо в мене лунає, і я чую себе одночасно.
Буквально в суботу ми виявили дуже цікаву купівлю. Управління капітального будівництва Одеської міської ради виклало звіти про угоди. 8 угод, кожна майже на 1,5 мільйона гривень. Всі ці угоди, ну це майже 12 мільйонів гривень. Всі ці угоди, вони 18 грудня з приватними підприємцями, з 4 приватними підприємцями, двоє з цих приватних підприємців, вони зареєстровані, взагалі зареєстровані за 6 днів до того, як з ними уклали угоду. Всі ці 8 угод, вони на капітальний ремонт елементів благоустрою у дворах. Межі, там вказані у договорах, всі однакові, вказані межі будинків, де буде відбуватися благоустрій. Ці будинки один з одним ніяк не пов'язані, навіть не близько розташовані. Визначити межі, визначити місце, де буде благоустрій, майже неможливо. По 3 з 8 адрес я вже була. Ну, скажімо так, елементів благоустрою, які там можна відремонтувати, немає взагалі. Їх не існує просто. Там є колеса, вкопані в землю. Це всі елементи благоустрою, які так є. І так 12 мільйонів. Всі договори без конкурсу. Я вибачаюсь, я не чую, мені здається, що хтось ще говорить. Ми вас чуємо дуже добре, тут в залі звук гарний. Я сподіваюся, зараз колеги, може, допоможуть полагодити ту проблему технічну, яка є. От, продовжуйте, тут звук гарний в студії. Серед іншого цікавого, у нас департамент культури і туризму класно відзначився. Вони купили скульптуру приблизно 60 сантиметрів заввишки. Це старець Южного полюса. Це китайське божество, яке місто придбало за 100 тисяч гривень. Воно буде стояти на розі двох вулиць. Чому саме там, чому саме китайське божество і чому за 100 тисяч, не зрозуміло взагалі. Ще один приклад, теж департамент культури і туризму закупив на 100 тисяч гривень запонки. Навіщо потрібно стільки запонок і кому вони потрібні, теж абсолютно незрозуміло. І хто ці підприємці, які, в принципі, мають абсолютно інші види діяльності, абсолютно ніяк не пов'язані з сувенірною продукцією, чому вони роблять запонки, теж абсолютно незрозуміло. І в такому дусі. Багато таких прикладів. Дякую. Це насправді дуже нагадало ельфа з Чорнилінці, яких купували окремо в Ірпені, здається. В Ірпені пані Ольга підказує. Дякуємо вам. Зараз переходимо до наступного спікера. Це насправді дуже важливо, коли ми бачимо картинку з різних регіонів одночасно, тому що кожен сам по собі, коли працює, це там одна історія. Коли це все випливає разом нагору, ми можемо бачити масштаби, розуміти, наскільки з цим щось потрібно робити. Максим Боровик, бізнес-тренер U-Control. Це організація, яка в основному працює як сервіс даних для тих, хто цікавиться інформацією про різні компанії, але вони також і моніторять закупівлі, і, власне, про це пан Максим сьогодні розповість. Доброго дня. Не тільки вже юридичні особи, а крім ФОПів, ми ще розробили блок «Фізичні особи». Якщо коротко про грудневі жнива 2019 року, то я вам хочу сказати, що схеми стали цікавіші і схеми стали більш вичурні. Так? Коли я почав працювати в U-Control, я працював ще в відділі продажу, але вже тоді бачили, які схеми будуються, вже тоді можна було прослідкувати, наприклад, той самий пошук зв'язків, це була одна адреса, це була одна юридична адреса або номер телефону, зараз набагато хитріші стали. Але це так само спонукає і нас ставати розумнішими, хитрішими, розробляти якісь нові сервіси для того, щоб викрити якусь невідповідність. Я не говорю зрада, бо про неї вже дуже багато говорять. Але, так як ми додали, крім юридичних осіб, де можна моніторити закупівлі, додали ще фізичні особи, додали декларації і
якщо брати загальну картину по Україні, вона не змінюється відносно регіонів, схеми схожі. Це і 18-річний юнак, який через місяць заснував свій ФОП, через місяць на 2 мільйони виграв тендер, але через місяць, через рік у нього вже 191 і 238 статті Кримінального кодексу. Це розкрадання майна і підробка документів. Ну, успішний. Це і схеми, коли депутат місцевої ради після свого призначення через місяць створює ФОП і закуповує товари і послуги. Це класичні схеми. Що ми робимо і що ми пропонуємо? В першу чергу ми навчаємо всіх. Найперше, це активістів, громадських діячів. Вони нас навчають шукати цю інформацію. Ми вже стали здебільшого навіть самі розслідувачами. Ми навчаємо державні установи, ми навчаємо і державних службовців працювати з відкритими реєстрами, працювати з великими даними. І ми впроваджуємо якісь нові інструменти, наприклад, разом із Прозоро. Зараз даємо більш широке досьє по закупівлях по кожному з учасників. Разом із Дозоро розробили два індикатори ризик, які вказують на пов'язаність замовника з учасником або двох учасників. Це одна з найбільш поширених таких порушень. І стараємося як більше показати ту компанію або ту особу підприємця з широких таких поглядів, так? Її можна оцінити просто як організацію, на неї можна подивитися як на учасника або замовника торгів і вже розцінювати навіть не замовником державною установою, а навіть комерційна структура, починаючи співпрацювати із цією компанією, буде дивитися на те, як вони поводяться із державними установами. Тобто, якщо були якісь корупційні схеми, якщо були якісь змови, якщо були конфлікти інтересів, невиконання робіт або непоставка товару або що, то такий контрагент може бути, в принципі, розцінений як неблагонадійний і для всього іншого бізнесу. Хотілося б, наприклад, розробити або не розробити, навіть орієнтуватися на певні ризикові ознаки таких корупційних учасників, так? Може зі сторони бізнесу якось їх вносити в негласні чорні списки, так? Для того, щоб вони не мали можливості не тільки працювати із державними установами, а й працювати взагалі із комерційними структурами. Як в практиці із Європи, я точно знаю, компанія порушувала умови державних закупівель, можуть, наприклад, забрати основний вид діяльності, можуть виключити з асоціації тих же будівельників і так далі, і компанія просто стає небажаним контрагентом. Але в нас поки що порушник є, є дві постанови антимонопольного комітету, і ця компанія через місяць знову починає вигравати в тих же тендерах. Є фізособа-підприємець, який сам у себе замовляє, будучи також депутатом, і він продовжує сам у себе замовляти. Журналісти дуже класно, я думаю, якби не журналісти, ми дуже мало б знали про це все, на місцях знаходять, на місцях показують, і хоч це не доходить до великих штрафів, хоч немає якогось покарання для цих нечесних учасників, але головне те, що про це говорять, те, що показують, і це може працювати як превентивні заходи, хтось може і забоїться. Ось. Дякую вам. Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, нам, як державна служба реагувала протягом року на ті порушення, які вдалося виявити, тому що, ну, наприклад, найяскравіша історія з минулого року, яку я пам'ятаю з нашого цього заходу, це дорога там розпилена на багато-багато маленьких шматочків, буквально по 400 метрів, от, і там ще був великий скандал з цього приводу, ну, таких випадків було дуже багато. Скільки у нас людей в результаті були притягнені до відповідальності там, де ви виявили порушення, і от, що ви можете сказати з приводу цієї проблематики, про яку ми сьогодні говоримо? Дякую, доброго дня всім. Я хотів також сказати, що цей рік для нас був роком напрацювання досвіду застосування такого нового виду контролю, як моніторинг державних закупівель, тому що він тільки введений і, розумієте, прописаний закон, прописані правила, які писалися з думки, а практично дуже багато ми також в ході застосування моніторингу і застосування всіх норм закону, які застосовували замовники, учасники, також виявили багато і недоліків, і тих негаразд, які дозволяють на сьогодні проходити тим фактам, які от приділяється увага, що
можливі такі різні види закупок, нереальні терміни виконання договорів і все інше. Ми над цим також працювали і напрацювали за цей рік, в принципі, якщо сказати, це моніторинг провели на більше ніж 8 тисячах процедур. І загальний обсяг – це 79 мільярдів гривень охоплений. І з 93% з цього ми виявили відповідні порушення, з яких відмінені процедури і внесені зміни до договорів на суму майже 15 мільярдів гривень. Але ми розуміємо, що це 8 тисяч тих процедур, які ми перевірили. Ви розумієте, яка це крапля в морі тих процедур, які проходить кожний день і за рік в нас в державі. Тому, і розуміючи, цей законодавець визначив, що ми проводимо першу чергу по ризикоорієнтованих відборах, тобто в нас є індикатори, які ми розробили, спільно впровадили з Прозоро, і які також цілий рік відпрацьовувалися на їх вагомість, на їх правильність, на їх застосування. На сьогодні ми також прийшли до того, що необхідно їх вдосконалювати для того, щоб акцент був більший саме от на такі приклади, які дають нам громадські організації, які ми виявляли з інших звернень, які ми виявляли з власної ініціативи, де виявлялися відповідні фінансові порушення. Але ви зрозумієте, що охопити весь цей практично неможливо. Тим більше на сьогодні Офіс державного фінансового контролю ще скорочується на 30% в цьому році. Тому, на жаль, будуть скорочені відповідно і можливість нарощування моніторингу. Але те, що ми здійснюємо його вдосконалення і скорочення часу на його проведення, і акцент більше на ті процедури, які дійсно є ризикові, це 100%, тільки так ми будемо працювати. Тому що і на сьогодні у нас 20 грудня відбувся відповідний круглий стіл з громадськими організаціями, з нашими окремими офісами, де ми відповідно розглянули те, що ми напрацювали, те, що не напрацювали, скажімо, ті недоліки, які були в нас при організації моніторингу, де більше часу витрачалось, де менше, де ми брали відповідні процедури, ті, що нам надавали для перевірки громадської організації, які ми зразу включали, які не включали. Все це було розглянуто, напрацьовано відповідні напрями для реалізації цього, тобто для вдосконалення, щоб ми розуміли, що в всьому цьому має бути якийсь конкретний кардинальний вихід. Тобто не всі ми можемо розглянути, але ті, що саме основні, щоб були, щоб ми могли накрити. І основне завдання в моніторингу, як ми ставили перед собою, коли розпочинали, це в першу чергу попередження. Тобто можливість внести, відмінити відповідні торги, якщо вони проводяться з порушенням процедур відповідних. І якщо договор вже заключений, внести зміни до відповідного договору для попередження, знову ж таки, тих недоліків, тих порушень, які були допущені при проведенні процедури. Щодо притягнення до відповідальності. На сьогодні, як вже говорила, закон вступає, внесені зміни до відповідного закону, які дозволяють дещо розширити і привести з іншого боку відповідність інші законодавчі акти, які б дозволили нам застосовувати адміністративні стягнення. Якщо говорити в цілому за закон, то моніторинг, в першу чергу, передбачав, коли приймався закон, це превентивний захід, який, коли замовник вживає заходи, то до нього не застосовується жодна санкція. Тобто ні кримінальна, ні адміністративна. Тобто паритетні відносини ми виявили, сказали замовнику, що не так, змініть, щоб у вас правильна процедура була, і він виходить і йде далі. І тому, мабуть, і тоді процедури, скажімо, відповідальність була прописана більш вузько. На сьогодні ми не можемо застосовувати, ми можемо застосовувати відніше адміністративну відповідальність, те, що в нас є, тільки за несвоєчасність оприлюднення звітів. Правильно, Сергій Дмитрович? Да. Порядок оприлюднення звітів. Це те, що цей закон і кодекс адміністративний на сьогодні дозволяє нам в межах законодавчого поля здійснити.
Але ми ще прекрасно розуміємо, що якби ми застосували до всіх, де це є, то це були б суттєві відповідні адміністративні стягнення і надходження відповідний бюджет. В той же час на сьогодні ми маємо тільки 511 протоколів. Чому так? В першу чергу є персональні дані, які необхідні заповнювати в протоколах. А персональні дані, ви розумієте, в нас немає тих важелів, щоб ми могли десь взяти, що мали б доступ до таких персональних даних, щоб в кожному випадку могли взяти, не витрачаючи ні часу, нічого для цього. Ми пишемо листи на замовника, замовник відповідно розглядає, знаходить масу пояснень про те, що не можуть дати персональні дані. В результаті протокол не складається, тому що без персональних даних суди не розглядають. А скажіть, будь ласка, скільки у вас злетіло потенційно можливих протоколів про порушення в зв'язку з такими діями замовників? Я зараз навіть не можу цю статистику сказати, Сергій Дмитрович. Не пам'ятаєте, скільки в нас? Насправді, то і не можна казати, що вони злетіли протоколи, тому що... Летіли, тому що, дивіться, ми склали 511 протоколів, з них лише судами, ви знаєте, що по процедурі ми протоколи направляємо до суду, і суд вже приймає рішення притягати або не притягати до відповідальності ту або іншу особу, яка порушила. На сьогодні рішення судів, лише прийнята постанова щодо притягнення до відповідальності або не притягнення до відповідальності, я зараз скажу причину, чому, лише 38 осіб. Да? Можна чітко сказати, що із цих 38 осіб половина протоколів було закрито провадження у зв'язку з незначними порушеннями, а у нас підстава по КОАПу лише на сьогодні, як Олександр Григорович сказав, ще порушення порядку оприлюднення інформації. Суд вважає, що це незначне порушення, тому вони впевне закривали провадження і звільняли відповідальності осіб. Все, крапка. У нас є проблема з терміном складання протоколів та направлення їх в суд. Ми їх вчасно складаємо, направляємо в суд, але суд вважає, що там недостатня є інформація в цих протоколів, по персональним даним, або якщо ми не попередили вчасно або не направили цей протокол до порушника, вони повертають нам на доопрацювання. Але ж я хочу сказати і підтвердити, що ми все вчасно робимо, підтверджуємо, направляємо. На всі направлення у нас є корінці з Укрпошти. От. І коли вже нам по-друге направляє, ми знову ж таки направляємо до суду, але суд вже каже, що час минув, і строки для притягнення до відповідальності минули. І закривають спішно ці впровадження. Закон, який вступив в дію з 19 квітня, там значно поширюється, да? Збільшується перелік підстав для притягнення до відповідальності. Там вже майже всі порушення будуть охоплені. Знову ж таки, які новели цього закону, що ми розбили їх на такі дві групи, да, порушень. Суттєві, несуттєві. Да? Суттєві, які не впливають на рішення, оцінка або пропозиції. Тобто це порушення порядку оприлюднення. Ми вважаємо, що це несуттєве порушення. І ми будемо складати протоколи і виносити постанови самі. Да? Тобто Держаудитслужба виносити буде постанову. А такі порушення, як розгляд пропозиції, або неправомірна дискваліфікація, або неправомірне обрання процедури для замість, допустимо, відкритих торгів обирають переговорну процедуру або взагалі не проведення торгів. Да? Це вже буде складатися, як і наразі у нас діючий механізм. Да? Ми складаємо протоколи, направляємо до суду, суд вже буде вирішувати щодо притягнення до відповідальності певної особи. Збільшено розміри штрафів, застосовано диференційний підхід до цих штрафів. Так, там за суттєві порушення у нас мінімальний там 25 тисяч гривень буде, а максимальний там до 80 тисяч гривень. Також там на керівника передбачена відповідальність, якщо він не виконав рішення органу оскарження, тобто антимонопольного комітету, там буде максимальний штраф. Да? Тобто така вилка у нас є на сьогодні, буде з
квітня місце. Але разом з тим хочу зосередити всіх увагу на тому, що дійсно ми дуже сподівалися, що нам із квітня запровадять такі відкриті дані, персональні дані щодо всіх уповноважених осіб, які будуть залучені, які приймають участь, які або за які відповідають за проведення процедури. Тому з квітня місяця у нас, на жаль, цього не буде, тому що прикінцевими положеннями законодавець передбачив, що всі персональні обов'язковість опублікування персональних даних для контролюючого органу буде лише з 1 січня 2022 року. Тобто до 1 січня 2022 року ми будемо по сторінці направляти листи до замовників щодо надання згоди на персональні дані. Як завжди, будемо отримувати негативну відповідь, і це буде колесо трошки затягнеться, але громадськість нам каже, що це буде впроваджено більш скоріше, вони планують до 2020 року на кінці, да? То будемо сподіватися, що це може відбутися вже в 2020 році, і вже 2021 рік ми вже будемо повноцінно працювати та складати протоколи про адмінпорушення. Ну, я хочу так, я розв'яжу тут став, да, до... У нас дуже багато громадських організацій, да, є, які піклуються і переживають за ті процедури, які проведені або не проведені відповідно до закону, розумієте? У мене теж є тут три кейси, які такі яскраво можуть показати. Ну, насправді в мене багато кейсів, да, таких от, але так трошки хочу на трьох зосередити увагу. Да? От. Тут і по дорогам, і по іншим, і по капітальним ремонтам, і по тому інше. Да? Ну, наприклад, да, у нас є законом передбачена 35 статтею переговорна процедура. Ну, що таке переговорна процедура? Є 5 підстав для застосування цієї переговорної процедури. І, на мою думку, це переговорна процедура, це взагалі-то саме такий, знаєте, ну, такий найбільший ризик в цих закупівлях. Да? Тому що насправді то наприкінці року, коли потрібно всім замовникам освоїти бюджетні кошти, вони вже становляться хитрішими, як ви вже казали, що прилаштовуються до закону і видумують всілякі там підстави, можливості, щоб аби застосувати цю переговорну процедуру. Це можна зробити за 2-3 дні, і нічого для цього якби не потрібно так 2-3 місяці чекати. Да? От. У нас от, по капітальному ремонту, по проспекту Паладіна, якщо ви тут, це кусочок окружної дороги, да? Це Київ, правильно ж? Просто нас по всій Україні, да, можуть, да, слухати, це, тому ні, це йдеться про Київ. Це в Києві, я вам просто зараз на прикладі розкажу, да? В Києві там основний договір був укладений у нас в квітні місяці 18-го року, там на 418 мільйонів, ну там проведена процедура, можна сказати, що воно там законно проведено, майже чинне законодавство. Потім додатковими угодами зменшили на 42 мільйона. Вартість цього стала вона 375 мільйонів, да? А що потім відбувається на сьогодні? Сьогодні у нас укладається договір по переговорній процедурі, знову ж таки, це додаткова угода до того основного договору на збільшення на 139 мільйонів. Ну, ви так трошки цифрами, да? Це оперувати, да? А яка підстава? Значить, додаткові переговорна процедура, це додаткові роботи, згідно, да? Необхідність проведення додаткових будівельних робіт, не зазначених у початковому проєкті, але які стали через непередбачувані обставини, необхідними для виконання проєкту. А які саме роботи, я хочу сказати, встановлення опор освітлення, неможливо було передбачити, можливо було передбачити, розумієте? Влаштування газонів, не передбачено проєктом, ну як це так, я трошки, да? Можна було, ну, передбачити проєктом. Ну і захисне покриття блоків, ну тут багато таких от таких видів робіт, які начебто не передбачені проєктом, і зараз через них неможливо просто завершити ці роботи, розумієте? Тому ми по переговорній процедурі даємо 139 мільйонів, успішно укладаємо договір, і повірте мені, що це буде нормально, майже в законі. Ну, але ж ми розуміємо, що це дра. Так? У мене є такий приклад, я не взяв цього, по Закарпатській області. Зосередимось на комусь одному, вже про що трошки так, по часу, так, ні, щоб дуже не розтягуватися. Нас, да. Ну, аналогічна ситуація у нас по теж замовник Харківська область. Ну, не буду називати замовника, але ж те ж саме по переговорній процедурі, аналогічно про минулій процедурі, да, тільки там не роботи, там вже реконструкція будівлі йде. Теж
збільшують 10 мільйонів, проводять торги по переговорній процедурі, що додаткові види робіт, а які роботи, да? Я вам зараз прорахую, це закупівля меблів, да? і введення об'єкту в експлуатацію, щоб ви розуміли, да? Без яких неможливо завершити реконструкцію будівлі. Ну, пишемо порушення, це свіжий такий моніторинг, да? Будемо писати порушення. І оприлюднено. Тільки ми ж розуміємо всі, да, що і ви, громадськість, і ми, як контролюючий орган, бачимо всі ті проблеми, а вирішення цих шляхів у нас немає, розумієте? І у вас теж немає. Ну, це треба на законодавчому рівні вирішувати. Я ще хочу один приклад вам розповісти. Там у нас було 20-го числа такий круглий стіл, і у нас дуже є активний діяч з міста Дніпра, да? Він спілкується дуже толкується про тендери, і розуміючи його, і все, всі наші те саме, але ж дійсно він каже дуже слушні речі. Розумієте, у нас зараз на сьогодні відкритий ринок електроенергії. Да, якщо до цього часу ми платили з вами за кіловат-годин, да, за постанову НКРЕ, да, то зараз у нас є відкритий ринок, і хто яку ціну запропонував, то по якій будете платити. Да? Що насправді вийшло? Насправді вийшло, що один учасник приймає участь у таке замовники Дніпроводоканал, приймає участь у торгах, та, там, скільки там 50 мільйонів кіловат, вони закупили. Дніпроводоканал, ви розумієте, що це таке по області, да? Це найпотужніший споживач електроенергії, проводять торги, є три учасника, двох відхиляють, третього найдорожчого приймають переможцем, у нього пропозиція за кіловат 2,60, коли цей же учасник, кого було відхилено, да, надавав пропозицію по гривні 92, да? Ну, тобто, розуміючи, порахувати дельточку, чи 2,60 мінус гривня 92, і помножити на обсяг кіловат, ну, вийде там 40-60 мільйонів, там, понад, і ці перевитрати потім вже лягають, що у тариф на воду, і ми з вами справно платимо кошти за це. Ну, все, що зроблено, в межах закону все зроблено. Ну, все начебто нормально. Да? Це питання до ефективності, да? Використання коштів. Це потрібно нам подарунки дітям купляти. Да? Ну, воно те може не потрібно, але це повинен вирішувати там замовник. Да? А як вони роблять це? Чи в межах закону, ну я маю на увазі закону про публічні закупівлі, чи це, ну, це вже ефективність. А у нас за ефективність або неефективність використання коштів, ну, на жаль, відповідальності немає. Так, я пропоную дати можливість пані Ользі відреагувати, потім пану Олександру. Я хотіла розказати також дуже цікавий кейс, і теж він до грудний важливий, дотичний, якраз про переговорні процедури такі. У нас є кейс свіжий в Гатному, направлено вже звернення до північного офісу, там будують дитячий садок, аудиторська служба вже знаходила там за нашим зверненням порушення, там учасники, пов'язані особи в розуміннях закону, брали участь. Замовник не відреагував. Це Гатне Київської області. Гатне Київської області, так. Так, вони уклали договір тоді на будівництво садочку у 2018 році на 68 мільйонів, і зараз вже в них є дві переговорні процедури, якими збільшена вартість фактично цього будівництва садочку на 124 мільйони гривень. З 68. Ну, а в чому проблема? Ви знаєте, в чому проблема? Да? Да. Ну, одна з проблем більше, ніж 50% збільшене, ну, і переговорка. Навіть навіть це не проблема. Да. Навіть проблема в тому, що коли починають роботи проводити, да, розумієте, немає проєктної документації. Немає. І в них не було. І вони, коли проводять роботи, визначають очікувану вартість, да, 10 мільйонів, а потім доганяють до 110 мільйонів. Ну, це питання. А чому не заборонити замовникам не проводити торги, коли в них не буде вже остаточно, ну, проєктної і погодженої експертної звіт? Там, так, вони і не мають права. І з цього приводу я також зверталась. Вони будували садочок, фактично виклали тендерну документацію, дефектний акт. І я зверталась до Держаудитслужби, викладала правила визначення вартості будівництва, що вони фактично порушили. Вони в тендерній документації не виклали всі вимоги і фактично там кошториси проєкту, які мали. І, на жаль, не відреагував північний офіс тоді. Я сказав, бачу, в пана Сергія є ремарка, і здається, в пана Святослава також, прошу. Мене навіть не ремарка, у мене питання. Ну, у мене дуже багато питань завжди до контролюючих органів. Ви те, що характеризовуєте як проблеми, і от друга частина вашої промови була від
імені, можна сказати, громадської організації. Ви наголошували постійно на проблемах. У мене більш питання практично, як ви будете посилювати свою контролюючу функцію? Це перше питання. І друге питання, скільки мені відомо, Державна аудиторська служба ніяк не може зробити порядок визначення збитків. Такий документ, який постійно напрацьовується, ніяк не може бути затверджений Кабінетом міністрів. Два питання. Дякую. Дякую вам за запитання. Щодо першого запитання, якраз після ремарки Сергія Дмитровича хотів продовжити трошечки, сказати про те, що завдання нашої служби як контролюючого органу не тільки вдосконалювати сам процес контролю, а паралельно з цим вдосконалювати і законодавство, розуміючи, що отакі випадки, вони не завжди є порушеннями тими, що ми фіксуємо. Да, в цьому законі вони є порушеннями, але в нас є життя, в нас є бюджетний кодекс, в нас є кінець року, в нас є необхідність виконання робіт, коли підганяється, ми розуміємо, бюджет не завжди виконається рівномірно, не завжди йде фінансування. Ми це розуміємо, але воно має бути вписано все в порядок, в закон, який передбачає, чи можливість їм перенесення цього фінансування, щоб вони не робили за два дні акти і все інше. А якщо вже прийшло фінансування, вони мають право зробити його з відповідним. Да? Точно так же по ці ж переговорні процедури, які валом на сьогодні йдуть і потребують в більшості контролю. Але в багатьох випадках вони є і законними, тому що приходячи, є не юридичні особи, допустимо, які фінансують, дають там допомогу їм з місцевих бюджетів, і приходить фінансування, яке вони не знають. Тому сказати, що вони мали право на початок року передбачити це в плані, це одне. Вони не могли цього, тому що при виконанні бюджету тільки при виконанні надається відповідна допомога. Тобто це все має бути накопичено і прописано в законодавстві. От на сьогодні ми вже, враховуючи, що закон, це поправки до закону вже прийняті, на сьогодні ми вже напрацювали інші бачення того, що необхідно, як вдосконалення контролю, так і більш чіткого визначення понятійної бази, розуміння процедур для того, щоб менше було помилок в тому, що воно неопреділеність, як кажуть, в тому чи іншому питанню. Тому вже напрацьовано і готується для проєктів відповідних законодавчих актів, нормативних, це і однозначність визначення поняття замовника, з якими сталкуємося, нічого не можемо зробити. І зміни істотних умов договору у разі коливання ціни, це там також є ще питання, не дивлячись на внесені зміни, тому що треба чітко писати, хто є регулятором цих визначення цих цін, які ціни можуть використовуватися, як, тому що від входної точки буде залежати далі реалізація. Також передбачення бюджетними установами і організаціями торгів по окремих там групах товарів, можливо. Ще інші напрацювання, які є і будуть, у нас буде ще круглий стіл 24-го, де будуть вже з Міністерства економіки, з Міністерства фінансів, ми збиратися вже обговорювати оці напрацювання для того, щоб покращити саму систему процедур. Постанова по збитках. Збитки, в першу чергу, у нас давно, скажімо так, питання стояло в нас по збитках. На сьогодні в державі визначено тільки два нормативних документи, які визначені збитки. Це кодекс цивільно-цивільний, процесуальний кодекс і наша 346 наказ, яким ми проводимо організацію роботи з правоохоронними органами. Нами готувалися до цього ще відповідні постанови, засилалися по регламенту на міністерство. Ми самостійно не можемо прийняти, зрозумійте, що збитки – це не одна, тим більше аудитслужба, яка не уповноважена на це прийняти. Ми розробляли ці проекти, надавали відповідно Міністерству юстиції, всім нам це не пропускали і не проходило воно для затвердження. Ми готові, у нас це напрацювання є, вони два рази заходили у відповідні міністерства, але вони не проходили ці постанови. А без чіткого визначення, що є збитки, ви ж розумієте, застосовувати їх не можемо. Тим більше наше законодавство про публічні закупівлі більше говорить про ефективність і дотримання процедури закупівель для того, щоб кошти використовувалися і проходили.
Колеги. Тому да, ми готові зробити це. Я ж говорю, готова, напрацювання вже є, ці вони по збитках. Колеги з громадських організацій, хто ще може має запитання до Держаудитслужби, я зараз прошу, якщо так, бачу, ще є одне. Я так і не почув відповіді, як ви реагуєте, коли ви виявляєте, що, наприклад, ремонт на 200 тисяч, укладений договір 26 грудня, а 28-го вже пройшла 100% оплата, є акти виконаних робіт. Як ви, контролюючий орган, на такі речі реагуєте? Дивіться, у нас є контрольні заходи, як моніторинг. Є контрольний захід перевірка закупівель, є контрольний захід ревізія, тобто інспектування ревізія, ну і аудити відповідні. Так от, якщо ми проводимо моніторинг такої процедури і ця процедура відповідає законодавству, тобто ми не знаходимо там ізяну в тому, що неправильно застосована процедура закупівлі, переходить в іншу стадію вже виконання договору, це вже цивільно-правові відносини і це вже йде в ході перевірки закупівель, перевірятися має ілі в ході ревізії. І при наявності таких от порушень, ну, ми зараз підійшли до кінця року. Раніше вони все-таки темп, скажімо, виконання було в межах відповідних графіків. На сьогодні ми підійшли. Це ми маємо планувати його брати до перевірки. Але ви розумієте, що ну, на сьогодні настільки таких ми можемо фактів взяти з нарахуванням нашої чисельності. І тих завдань, які є і по ревізіях у нас, і ці. У нас, у нас і який моніторинг, да, здійснюється, який моніторинг здійснюється, який здійснюється за ризикоорієнтованим відбором, так і планові контрольні заходи, як ті ревізії, теж за план за ризикоорієнтованим відбором та у плановому порядку. А план ми у нас є процедура планування. Ми затверджуємо план, погоджуємо з Мінфіном, з Кабміном, а потім тільки вже виходимо на ту ревізію. Тому такого найшвидшого, як ви кажете, да, реагування, як ви кажете, да, 200 тисяч. Ми побачили, ми самі розуміємо, що укласти договір 25 грудня, а 28-го здати роботи, ну це майже там ніхто нічого не здавав, а кошти прорахували, розумієте? І таким же чином замовники теж користуються, коли починають процедуру закупівлі, ну відповідно до закону, пропозиція ті умови, не, ну, нереальні терміни виконання умови, да, виконання договору та ці строки оплати, ну, за роботи, да, там визначають там 120 днів, 150 днів відстрочка, да, платежів. Таким чином потенційних учасників від процедури вони вже відштовхують, розумієте? Тобто зайде туди учасник, який знає, що для нього буде не 150 днів, не 120 днів оплати, для нього наступного дня прорахують кошти, розумієте? І терміни виконання робіт теж. Ну, сьогодні вони поставили до кінця грудня терміни виконання, а розумієте, коли в договорі прописується така умова, що у разі замовник надасть повний перелік документів, необхідних для початку робіт. Все, розумієте, і цим буде користуватися. І ви на 100%, да, що замовник з якихось причин не надасть цього переліку документів, вони вчасно переносяться на наступний рік і будуть виконувати в наступному році, і вони будуть всі розуміти. А якщо б мені, нам здається, якщо врегулювати ці питання, щоб вони були однакові для всіх, для замовників і для учасників, потенційних учасників по строкам оплати робіт або постачання товарів, або по термінам виконання робіт. Я думаю, що там трошки би, ну, мені кажеться, що справедливість наступила, розумієте? Тому замовники, я ж кажу, користуються дуже часто такими от умовами, які відпугують, да, потенційних учасників. І нас от, якщо ми вже, якщо там, допустимо, об'єкт, там дитячий садочок, яка є юридичною особою, да, вона виконала роботи 200 тисяч гривень. Да, ми вчасно не відреагуємо, але коли ми вже вийдемо, там було заплановано, тоді ми вже побачимо, коли насправді були виконані ці роботи, які були підписані акт і все. Постконтроль, який ми дійснюємо. Да, постконтроль. На жаль, оперативного такого контролю, так, як моніторинг, да, для таких от випадків, ну, на жаль, немає. Але ми будемо в цьому напрямку теж працювати. Я думаю, що це якби в перспективі, щоб такі, на такі от речі реагувати дуже швидко. Да, я розумію, що я зараз буду говорити не про моніторинг, не про оперативні речі. Знову тема підвищення вартості будівництва. Знову Київська область, Софіївська, Борщагівка будують школу. Вартість школи збільшували вже кілька разів, робили переговорки, потім робили ще раз відкриті торги, потім на ті відкриті торги знову переговорки. Остання крапля – 11 мільйонів закупівля підключення до електромереж. Воно було передбачено в проєкті
первинному, ще давно-давно який був там закупівля. І питання таке, я розумію, що це не моніторинг, тому що закупівля відбулася, відповідно процедури, порушень нема. Але чи буде проведена ревізія, якщо писати звернення, позачергова якась, чи щось таке? Ну, тому що 11 мільйонів, 9 з чимось мільйонів там вже угоду уклали. Ну, ревізія має бути проведена, тому що якщо є такі порушення, але ви розумієте, що на сьогодні в нас є планові ревізії, які треба включити в план з розрахунку на тих людей, які є. Планова ревізія, поки вона включиться, вона в перший, допустимо, квартальне у нас планування, тобто перший, другий, третій квартал, залежить від того, яке навантаження, тому що на сьогодні вже плани також у нас направлені на погодження і всі завантажені. Позапланових у нас ревізій, у нас є позапланові ревізії, але вони здійснюються за рішенням судових, за постановою суду. На сьогодні прийняти рішення, там знову є окрема колізія в законодавстві, суд відмовляє нам, ну не нам вірніше, а правоохоронним органам в тому, щоб надавати дозвіл на проведення позапланової. А планова, це ви знаєте, план плюс 10 днів попередження і вихід на ревізію. На сьогодні ми передбачимо цим законом, дано право вже визначати порядок проведення перевірок уже закупівель, як я вже говорив, шляхом видання відповідного порядку затвердження Кабінету міністрів. От ми на сьогодні також працюємо, щоб змінити нашу 631-ю, яка вона ніяк не прийде до відповідності до законодавства, і ми будемо її змінювати саме в напрямку того, щоб ми могли її використовувати, коли не можемо провести моніторинг із-за законодавчих якихось колізій, коли необхідно провести отаку от перевірку. Тобто оці фактори будуть враховані для того, щоб максимально забезпечити контроль. Колеги, дякую. Зараз пропоную для того, дякую, щоб трошки систематизувати те, про що ми говорили так довго. Від кожного з вас коротка ремарка в межах буквально півхвилини. Що ви найбільше очікуєте в від 2020 року для того, щоб ми наступного грудня тут говорили про трошки кращу ситуацію, ніж ми маємо сьогодні? Ви як Офіс фінансового контролю, ви як профільне підприємство, ви як громадські організації? Ну, ви знаєте, в першу чергу ми очікуємо наступного року те, що вдосконалення як нашого контролю, підвищення якості системності, так ми бажали б, щоб замовники зрозуміли, що ми їх не вороги, а ми їх помічники, які дозволимо їм своєчасно це зробити, а не переносити, відміняти і в результаті роботи по укладанню асфальту із-за того, що вони неправильно складали документацію, робити не літом, а зимою, тому що вони тільки провели торги. Тому ми сподіваємося, а в цілому сподіваємося на те, що все це дійсно приведе до відповідності закону і для чого він прийнятий, для того, щоб були ефективне використання. Ваша реорганізація – це скоріше плюс чи мінус в контексті цього? Я думаю, що скоріше мінус, ви розумієте, що у нас на сьогодні стільки ми охоплюємо. Якщо мінус 30% і ви, якщо подивитесь постанови, то зміни по напрямах діяльності, ну поки що вони не розроблені, що будуть розроблятися, як будуть бачитися. Ну, ми сподіваємося на те, що ця функція залишиться, тому що вона необхідна, прописана в законі, змінювати знову її, кому-то передавати. Дякую. Пані Крістіна. Я хочу згадати цитату трошки і перекрутити, що люди як люди, звичайні, тільки от закупівлі їх зіпсували. Тому я не сподіваюся, що замовники перестануть порушувати бізнес, не буде шукати якісь обхідні шляхи і так далі. Я чекаю, що кожен з нас буде робити свою роботу добре. Я чекаю, що ми виділимо основні пріоритети, тому що проблем, направду, дуже багато, і їх стає більше, тому що збільшується кількість закупівель, збільшується кількість скарг до антимонопольного комітету і так далі, і так далі. Тому я хотіла би, щоб ми все-таки вирішували найбільш кричущі проблеми і закривали ті діри, які потрібно робити дуже швидко. І насправді це дуже дивно, але я від громадських активістів і від ЗМІ очікую кампанію «Будь як Ольга Нос»,
Тому що оце те, що Ольга піднімає питання про те, що все може бути зроблено навіть в межах закону, але навіщо ми витрачаємо гроші туди, куди ми не хочемо, щоб влада витрачала. От мені здається, цьому питанню треба приділяти більше уваги, тому що ми вже навчили ЗМІ користуватися цією от прозорістю, яку нам дає система, знаходити дуже добре зраду. Однак оцей другий крок, а дійсно, як нам проконтролювати владу, на що вона витрачає, навіть коли це відбувається в межах закону. Оце, мені здається, дуже важливе питання. І тут, мені здається, треба, щоб активніше користувалися таким інструментом, як громадські бюджети і так далі. І зі свого боку ЗМІ та громадські активісти тиснули на владу для того, щоб дійсно обґрунтовувалось, куди витрачаються кошти платників податків. Тому будь-як Ольга Нос, ми зі свого боку будемо підтримувати. Ще скажіть, будь ласка, що для вас можуть зробити уряд та парламент для того, щоб державному підприємству Прозоро вдавалося зробити Прозоро ще прозорішим? А в нас зараз піде закон, якому будуть внесені зміни вже до нової редакції закону про публічні закупівлі, якраз що стосується підвищення спроможності органу оскарження. Я сподіваюся, що в нас з спільної роботи з ДАСУ, те, що ми зараз обговорюємо, будуть 631 постанова в першу чергу, і ми будемо переглядати ті документи, які стосуються застосування ризик індикаторів, тому що, знову ж таки, ми побачили, як вони працюють на практиці, і в нас є бачення того, що певним чином треба цю процедуру вдосконалювати. Ну і, власне, мені здається, що в нас цілий наступний рік буде йти якраз от під супроводом того, що ми будемо активно пробувати різні форми роботи, різні форми вдосконалення і, власне, не лише з цих питань. Тому ми сподіваємося, що нас будуть підтримувати як в Верховній Раді, так і в Кабінеті міністрів з усіма нашими кейсами. Ну і, звичайно, хотілося б, щоб ті ініціативи, які виходять для того, щоб зупинити Прозоро, переформатувати Прозоро, щоб вони не доходили навіть до сесійної зали і одразу розглядалися як фейкові і такі, що не варті уваги. Дякую. Пане Сергію. Напевно, хочеться зробити заклик до глядачів-мешканців про те, щоб мешканці, громадяни України зверталися до громадських організацій і висвітлювали ці проблеми, шукали зраду в ремонтах, контролювали бюджетні кошти разом. Перший заклик. Другий заклик. Ми як громадськість, ми готові співпрацювати з державними органами, контролюючими органами, і ми, в принципі, представляємо інтереси громадян і висвітлюємо їхні проблеми. І хочеться сказати, що ми не засипаємо їхні листи з проблемами для того, щоб показати свою роботу. Ми хочемо зробити їх кращими. Ми допомагаємо виконувати функцію, з якою вони не справляються. І хочеться, звісно, щоб була з їхнього боку підтримка нам, щоб ми разом працювали і в наступному році, наприклад, вже не висвітлювали цю проблему грудневих жнив як проблему, а говорили про досягнення, що ми змогли спільними зусиллями досягнути. Дякую. Дякую. Святослава. Ну, я, по-перше, хочу сказати, що дуже важко буде, бо після двох спікерів це головна теза про громадський контроль. Дійсно, це важливо, бо тут присутні громадські організації напрацьовують певні інструменти, напрацьовують певну експертизу свою, готові ділитися з громадянами, але як само по собі Прозоро не подолає проблеми, а допоможе їх висвітлити і використати цю відкритість і прозорість, яку забезпечує нам система публічних закупівель, да? Прозоро током не б'є, на жаль. Тому тут важливий, дуже важлива участь громадян, журналістів так само в моніторингу і в роботі з цими ризиками, які виявляються. Ми з свого боку надаємо і будемо далі надавати, працювати над інструментами, щоб зробити цей моніторинг якомога простіший, зручніший і ефективніший. Я очікую, що в наступному році ситуація може виправитись. Ми очікуємо і оновлений
змінений закон про публічні закупівлі, і в дорожньому господарстві в цьому році прийнято, і вони з наступного року запрацюють кілька законів, які допоможуть замовникам планувати, маю на увазі замовникам дорожніх робіт, свою роботу на середньострокову перспективу. Ми сподіваємося, що це їм допоможе. Тому ми очікуємо, що зможемо зафіксувати позитивні зміни, хоча розуміємо, що і оці нововведення викличуть і багато питань і проблем, тому будемо моніторити ситуацію. Я хотіла б бачити в наступному році більше людей, які готові контролювати дії влади. І для тих людей, які вагаються, я хотіла б сказати, що співпраця можлива. В нас є чудовий кейс минулого року, я говорила тут про Ірпінь. Там врешті 2 мільйони попиляли на пилянні дерев. І є у нас реакція головного офісу Державної аудиторської служби, на жаль, не північного, північний не відреагував. І встановлено порушення, і була проведена перевірка, що дійсно у нас було ухилення від торгів. Тому я вважаю, бажаю, щоб далі таких кейсів успішної співпраці було більше. От, і сподіваюся, наступному році побачити більше громадських активістів і більше таких кейсів вдалої співпраці. Я очікую, що початок нашої співпраці з Державною аудиторською службою продовжиться, і він буде ще плідніший, тому що ні ви без нас, ні ми без вас не зможемо подолати корупцію і зраду в закупівлях, і давати такий попит і тренд на ефективність використання бюджетних коштів. І нам з вами треба буде продумувати і разом з підприємством «Прозоро», і з Міністерством економрозвитку і торгівлі спільні шляхи вирішення для того, щоб вже відходити від таких усталених кліше, того, що державні закупівлі – це вічно проблеми і низький рівень довіри до держави через ці державні закупівлі. Новий бізнес не хоче приходити до держзакупівлі, тому що і дуже багато новел, які з цим пов'язані. Друге, я очікую, що все ж таки не наступний рік, а в наступні роки Державній аудиторській службі все ж таки більше вдаватиметься притягувати до відповідальності і створювати прецеденти відповідальності, оскільки ніщо так не працює і не мотивує, як реальні штрафи і реальна відповідальність. Тому давайте разом над цим продовжувати також працювати. Давайте тримати до кінця свої позиції в судах і показувати порушникам, що вони так просто не позбудуться відповідальності, яка передбачена в законі. Тобто, щоб не сприймалася ця відповідальність і добре прописані закони. Закони у нас дуже хороші, як правило, а що є і практика їхнього виконання. Я вважаю, що новий уряд має велику увагу приділити питанню підтримки Офісу державного фінконтролю, оскільки, колишньому ДАСУ, оскільки це дуже важливе питання, бо Держаудитслужба – це той такий монітор, який має допомогти державі справлятися з фінансовими ресурсами краще і показувати на проблеми. І водночас це має бути такий і батіг, і пряник, який з одного боку не є ворогом для замовника, а допомагає превенцією попередити порушення і не завдати збитків нам, як громадянам країни, як платникам податків, і з іншого боку показати, що все ж таки, як я вже говорила двічі до цього, що порушення все ж таки наздожене порушника. Відповідальність, перепрошую, наздожене порушника. І, власне, закликаю платників податків, не просто громадські організації і активістів, а звичайних там батьків, чиї діти ходять до школи, звичайних там, вчителів, які викладаються в школах, звичайних студентів в університетах, слідкувати, що купляють замовники, що купляють і школи, департаменти освіти, їхні міста, оскільки нормально продовжувати тримати цей тренд, який ми напрацьовували від 2016 року, що громадський контроль в публічних закупівлях – це нормально. Зараз ми маємо хороші результати співпраці і кооперації з органами державної влади, з підприємством «Прозоро» державним, з місцевими органами. Ми також, наприклад, Transparency International Україна цьогоріч розробила панель для керівних органів в модулі аналітики, яка дозволяє перевірити по ризик індикаторах їхні закупівлі. Тобто
Ми закликаємо і замовників застосовувати внутрішній ризик-менеджмент, внутрішній контроль для того, аби вони виявляли потенційні порушення, не допускали їх. Бо часто замовники теж можуть допускатися порушення не через умисел. Таких випадків дуже багато, а через різні обставини. І нам треба якби всім разом працювати в тому напрямку, рухатися в тому ж активному темпі, як ми рухаємось, і не опускати рук. Дякую. Дякую, пане Максим. Ну, я наостанок зі свого боку хотів би за 20-й рік побачити ще більше відкритих даних, ще більше відкритих реєстрів. Нарешті відкрили єдиний державний реєстр. Ось. І чим більше буде відкритих реєстрів, чим більше буде можливості ці дані взяти, якось їх показати, самому вивчити, тим більше буде активістів і небайдужих людей, які будуть із цими даними працювати. Так? І я сподіваюся, все-таки буде менше таких порушень. Чим більше відкритих даних, тим більше буде ефективності і тим більше буде результату. Ось і все. Дякую. Дякую. Дякую ще раз вам усім, що ви у цей передсвятковий досить напружений час, коли всі подають звіти, знайшли час для участі в цьому заході. Я сподіваюся, наступного року ми будемо дійсно говорити більше про якісь досягнення, ніж про проблеми, які є. А замовники навчаються трошки краще планувати свої процеси, щоб цих ситуацій не виникало. Дякую всім, хто нас дивився. Якщо ви будете мати запитання ще до спікерів, пишіть нам або пишіть їм на їхні сторінки, на їхні імейли, телефони громадських організацій. Тому що чим більше ми співпрацюємо, тим більше якогось результату у цій сфері і буде. Дякую.